Гримає тут у нас постійно, з періодичністю буває в день, а буває і в годину. В залежності від того, як ми себе поводимо, а ми себе на своїй землі поводимо дуже агресивно. Тому і після того, як ми успішно, не буду казати коли, але день-два, як пройшло, успішно ліквідували це дані перехоплення, радіоперехоплення декілька командирів ЛДНР на свою участку, який нам вірений, то ми отримали, як то кажуть, ответку, і зараз наші позиції не палають, але дуже багато було прилітів різного залізяча в нашу сторону. Тому у нас зараз і гримає, і небезпечно. Ну, в принципі, як ми і звикли до цього, тому що, ну, всім відомо, що батальйон «Свобода» воює з перших днів, і особливо жорстокі бої у нас були в Рубіжному і в Северодонецьку. Тому нам не звикати. Для деяких солдатів це курорт, вони так і кажуть, тому що немає по 4 тисячі, 5 тисяч прильотів по об'єкту в день, але ж, ну, трошки прилітає, тому у нас зв'язок може і перериватися. Курорт. Добре, стосовно, власне, ще ситуації, не кілька днів тому, пам'ятаєте, всі обговорювали цей пост одного з бійців в Пісках про те, що там пекло, про це сказав і сам президент Зеленський, про те, що там пекло. Що зараз чути про Піски, тому що там москалі багато казали, що вони там мало вже Піски не захопили, але потім виявилося, що нічого ще не захопили, тим не менше Піски, Авдіївка, Соледар, там далі, я так розумію, дуже гаряче. Да, дуже дякую за питання, воно особливо болить, тому що свій бойовий шлях разом з батальйоном «Свобода» ми почали саме з Пісок, як волонтери, і потім з 2014 року і до 2016 воювали саме в Пісках. Тому Піски знаю як рідне село. Колись ми з моїм командиром Петром Кузиком хотіли туди, мріяли повернутися після війни, але 8 років пройшло, і війна ще нікуди від нас не ділося. Піски захопити дуже важко буде їм. Вони дійсно зараз наші. Ситуація там стабілізувалася. Я, як ви і казали вище, сам перепощував допис цього солдата, тому що ситуація вкрай була критична, але зараз вона вирівняна. Налагодження постачання боєприпасів, харчів, підтримка фізичної сили, таке інше. Там є ще у нас об'єкти, як Республіка Мост і так далі. Всі логістичні процеси налагоджені. Зараз я перезванював нашим хлопцям, які там зараз борються. Терпимо, дуже важко, дуже великий шквал артилерійський, але ж, я думаю, Піски і надалі будуть наші. І Піски це, щоб ви розуміли, це кияни знають як жуляни для Києва. Піски здавати не можна. Піски наші і повинні бути наші. Це дуже знакове місце. Ну, перепрошую, але це як Крим для Росії і Крим для України. Тобто ми не повинні і думки собі давати, що Піски будуть не наші. І вони будуть дійсно наші. Піски – це майже такий ключ до Донецька, наскільки я розумію. Так. Тобто звідти… Ви сказали курорт, знаєте, я часто, коли розмовляю з якимись людьми, які на спокійніших територіях перебувають, для них новини про те, що там українські бійці відбили скількись там кілометрів, або українські бійці понесли втрати, для них це такі новини. Розкажіть трошечки про ті курортні умови свої. Курортні умови. Ну, це солдатське життя, як і суспільне життя, має свої відмінності і має свої якісь нюанси, які розуміють тільки солдати, які знаходяться в окопі чи воюють уже дуже довго. Тобто курорт для солдата, який пройшов Рубіжне, Ірпінь, Бучу, який пройшов Сєвєродонецьк, це коли міни прилітають з періодичністю в 2-3 хвилини, так називаємо турбуючий вогонь. Тому, коли наші солдати кажуть, тут курорт, все 4-5-0, ми розуміємо, що можна приїхати, привезти їм наші служби забезпечення харчі,
можна висадити наш десант на зміну, і більш-менш всі будуть вцілілі. Бо ситуація, яка складалася ще півтора місяця тому під Лисичанськом, Сєвєродонецьке, Рубіжне, була настільки важкою, що можна було привезти хлопців, і вони не добігли б не те, що до позиції, а до розподільчого пункту, звідтіля вони вже йдуть на позицію. Тобто такий вогонь був шквальний, який не сумісний з життям ніякого озброєного воїна, в яких би облаштунках він не був. Тому зараз, коли у нас є на деяких участках і в деякі дні не перемир'я, а якісь підготовчі дії зі сторони ворога і наші, то ми це сприймаємо дійсно як курорт, але жодного дня не було таке, щоб хлопці не турбували ворога. Навіть якщо ворог спить, вони не дають ніякого перепочинку не собі, не ворогу. Тому на всіх ділянках ми загострюємо ситуацію, і результатом за тиждень у нас більше 10, судячи з перехопленої інформації по раціям. А як ми перехоплюємо, ну, ворог користується примітивними Баофенгами 5R, які ми маємо можливість зараз слухати. І ми маємо за тиждень практично більше 10 вбитих на Донецькому напрямку, вірено нами, солдатів і навіть офіцерів. Тому на наших участках зараз знову гаряче, ми цьому радіємо, тому що відпочивати ми будемо тільки після перемоги. Я вже згадав, як ще були бої за Сєвєродонецьк, чи Сіверсько-Донецьк, і це був такий момент такого трошки навіть, не скажу розпачу, але було зрозуміло, що ситуація надзвичайно складна, і до нас зранку включався Петро Кузик. І я спитав його, чи їм цього вистачає зараз. Він сказав, та в нас все супер, нам все вистачає, в нас чудовий настрій. Він каже, ну як всього вистачає? Ну можна було б круасанів і кави зараз зранку. Я просто не стримав цей усміх, тому що це фантастично, справді. Це але фантастичний дух. Але знаючи наших волонтерів, то я думаю, що час від часу десь там, навіть попри це пекло, знаючи наших людей, то вони щось придумають і якісь там вам такі маленькі згадки про те мирне життя вам якось постачають. До речі, скажіть, а хлопці часом не обговорювали приїзд Сігала? Приїхав, ну сказали би Степан Чайка, но, навірно, що Степан, як російською Чайка, так і буде? Чайка так і буде. Холєра. Чайка. Приїхав він на Донбас, значить, відвідав обстріляної російської армії слідчий ізолятор у Оленівці і буде знімати документальний фільм, бо каже, що хоче розказати всю правду про те, що там відбувається, мовляв, світ не знає. Ну, звичайно, приїжджав по підручку з всілякими ватажками, всілякими цими ДНРівцями. Щось наші хлопці про це говорили, чули про цю новину? Ну, ми намагаємося такі фейкові персонажі не обговорювати, не витрачати на них енергію і свої сили. Хто такі Стівен Сігал і інші дурники, які зараз на підтанцьовці у Путлера, ми знаємо. Переченков, що приїжджав, там такий актор середньої руки, ще в 15-му чи в 14-му році, я не пам'ятаю. Хотів би загострити нашу увагу на нашому дуже гарному солдатському гуморі. І от ви сказали, що мій побратим, мій друг, дійсно Петро Кузик, з яким я особисто воюю, пліч-опліч. І це не просто слова, а дійсно ми з ним практично 95% пліч-опліч воюємо на наших позиціях. Гуморить з приводу того, що нам потрібно на передовій. Ну, дійсно, козацька звитяга, вона така і є. Без гумору тут хлопці не виживають, тут немає панічних якихось настроїв, тут тільки настрої перемоги, настрої гумору. Ми один одного, може, і підкалюємо, але постійно ми радіємо життю, бо це наша земля, ми повинні не вмирати за неї, ми повинні за неї жити. От, тому я б порадив би таким кадрам, як Стівен Сігал, збирати свої манатки і десь ховатися за Уралом, тому що ми до нього прийдемо і візьмемо його за погруддя і спитаємо, що він робив в українському Донбасі і кого він підтримував.
Тому йому треба не їздити по Донецьку, а десь уже думати, куди йому ховатися, мати друге, третє, четверте громадянство. Тому що скоро Російської Федерації не буде. Ми пройдемо своїми імпортними красивими ботинками, не сапогами, а ботинками тактичними по російській землі. Потім її розрубимо на шматки і будемо дружити з малими народами, які також були пригнічені, також були окуповані Росією, як і Україна. Звучить як план доступний. Сподіваюсь, його перекажуть Медведєву сьогодні. І він напише черговий свій божевільний пост. Ой, з Медведєв, я не знаю, хто це такий. І добре. Взагалі, далі. Не витрачаю свої сили на подібних кадрів. Що вони там думають, нас не цікавить. Нас цікавить наші землі і наші люди.